Добрий день, факти вітають вас на каналі ICTV. Я дякую, що ви з нами. В Україні перший великий сніг і різке похолодання. Побіліло навіть у Львові. Цієї ночі на захід прийдуть заморозки. Стопчик термометра опуститься до 3 градусів нижче нуля. Похолодання насувається на всю країну. Більшість областей накриє дощ місцями з мокрим снігом та шквальним вітром. Найхолодніше буде на півночі до 4 градусів в день. А в Карпатах вируватимуть справжні хуртовини. Там оголосили штормове попередження. На високогір'ї випало понад 10 сантиметрів снігу. Замило і популярні лижні курорти. Погода погіршила, впала температура, посилився вітер, але гірська місцевість цим, в принципі, і характеризується. А вже на високогір'ї воно має більш фактор такий, який більше впливає на людину, яка там знаходиться. Кабмін сьогодні звітував за 9 місяців роботи. Серед найбільших досягнень – боротьба із контрабандою. Прем'єр запевняє, щодня митниця збагачує бюджет на понад 1,7 мільярда гривень. Задоволений Володимир Гройсман і ходом медреформи. 20 мільйонів українців підписали угоди із сімейними лікарями. Також потроху детінізують зарплати. З вересня офіційно уклали угоди з працедавцями 47 тисяч українців. А це додаткові надходження до держбюджету. Людей, які занепокоєні підвищенням ціни на газ, Володимир Гройсман заспокоїв. Це востаннє за нинішній опалювальний період. Грошей на субсидії теж має вистачити. Головне, аби депутати до 1 грудня ухвалили у другому читанні проєкт держбюджету на наступний рік. Тим часом міністр соцполітики підрахував, що тарифи на тепло і гарячу воду виростуть на 16%. Разом урядовці гарантують, що субсидії одержать усі, хто не зможе самотужки оплатити комуналку. Як отримати допомогу, хто на неї має право і як виявлятимуть шахраїв, знає Ольга Чайко. В управліннях соцзахисту знову черги. Дізнавшись про підвищення цін на газ, за субсидіями прийшли навіть ті, хто досі тримався. Коли я йшла на пенсію 5 тисяч, то на той випадок це було нормально. Приймаючи до уваги, що зараз збільшена вартість газу, а відповідно буде гаряча вода, опалення збільшиться, все, автоматично все збільшиться. Лише у цьому відділенні з початку місяця вже прийняли 400 заявок. Це більше, ніж у цей же час торік. Сама процедура нескладна – заповнити заявку, у якій вказати усіх членів родини та їхні статки. Субсидію нададуть, якщо комуналка понад 15% від доходів людей, які реально живуть у квартирі. Відповідь надійде за півмісяця. 5 днів перевірятимуть статки, ще до 10 піде на лоскотливі питання. Деякі заявники пишуть, не знаю, де проживає там син чи донька. Тоді є необхідність зробити запит на Держприкордонслужбу для того, щоб розуміти, що людина дійсно не перебуває за кордоном. Платіжки в українців в середньому здорожчують на 10%, кажуть експерти. Газ на 23,5, а він потягне із собою опалення та гарячу воду. Експерти кажуть, цьогоріч грошей на субсидії вистачить, а от наступний рік під питанням. Там закладено близько 55 мільярдів гривень. Я думаю, що не вистачить, тому що після цього здорожчання набагато більше людей будуть вимушені звертатися за субсидіями. Та прем'єр запевняє, цього більше, ніж достатньо. Цьогоріч заклали 70 мільярдів, та майже третина пішла на борги за попередні роки. 2019-го держава збирається підтримати 7 мільйонів родин. Ті, хто вже отримує допомогу, підвищення не відчують, пообіцяв прем'єр. Тим, хто платитиме більше, Володимир Гройсман теж пообіцяв, це останній неприємний сюрприз із газом за рік. Накопичено достатній рівень запасів газу в сховищах. Це означає, що опалювальному сезону нічого не загрожує. Починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. У Мінсоцполітики запевняють, можливостей отримати допомогу буде більше, однак і за шахраями пильнуватимуть. Торік субсидій позбавили кожну 10-ту родину. Не зможуть отримати субсидії власники великих квартир та будинків, нових автівок, ті, у кого було 50 тисяч на покупки, хто заборгував за комуналку, ті, хто працює неофіційно та безробітні, які не стоять на обліку у службах зайнятості. Утім, складні випадки розглядатиме комісія. Слідкувати за своїми документами і навіть за сусідськими можна у спеціальному реєстрі субсидіантів. ви вводите адресу і розумієте, без доступу до персональних даних і так далі, розумієте, є там субсидія чи немає. І вже самі громадяни мають розуміти, що система контролю – це вони. Ті, хто прийшов по субсидію сьогодні, отримають її не раніше грудня. А вже з наступного року допомогу обіцяють монетизувати, тобто давати не знижками, а грошима. Ольга Чайко, Олег Корнієнко, «Факти», ICTV. Накласти вето на підвищення тарифів на газ. Із такою головною вимогою сьогодні під адміністрацію президента України прийшли мітингувальники та прихильники партії «Батьківщина». Їх підтримала і сама Юлія Тимошенко і передала звернення про скасування здорожчання тарифів. Вона заявила, що сьогодні десятки міських і районних рад збираються на позачергові сесії, щоб звернутися до президента. І кількість їх зростатиме. Ініціаторка нового курсу заявляє, що після перезавантаження влади всі ціни на газ, тепло, воду будуть знижені вдвічі щонайменше, адже зараз ціни не обґрунтовані. На цю хвилину вже десятки міських, районних, обласних рад зібралися на свої позачергові екстрені сесії для того, щоб звернутися до президента, негайно накласти вето на постанову уряду і відмінити чергове підвищення цін на газ. Один український воїн загинув на передовій. Російські окупанти зменшили кількість обстрілів, але застосовують зброю, заборонену Мінськом. Одна з найгарячіших точок – околиці Авдіївки. По позиціях біля цього міста кремлівські найманці гатили з мінометів та гранатометів. Неспокійно біля Станиці Луганської, Мар'їнки, Старогнатівки, Павлополя, Водяного та Гнутового. На прямому зв'язку з нами Володимир Михайлов. Володимире, доброго дня, вам слово. Оксано, вітаю. При ремонті водопроводу Горлівка – Турецьк автомобіль компанії «Вода Донбасу» наїхав на вибуховий пристрій на дорозі, прямуючи до ймовірного місця прориву. В результаті два працівника отримали контузію, однак їхньому життю нічого не загрожує. Водночас, після тижня відсутності води ремонтникам вдалося відновити водопостачання у Турецьк. На жаль, без втрат не минула доба для українських військових. На Донецькому напрямку загинув один армієць. Попри зменшення інтенсивності вогню, бойовиків під обстрілами досі перебувають околиці 7 населених пунктів. Географія широка – від Станиці Луганська до Водяного на Приазов'ї. Зокрема, по захисниках Авдіївки з 16:30 до опівночі бойовики, окрім стрілецької зброї та гранатометів, вгатили ще й з мінометів. 220-х, то есть тоже как бы ни с того ни с сего, первое утром, где-то часов 9-10, и вторая где-то уже часов 15-16 тоже, ни с того ни с сего, просто мина приходит. Точечно стреляют. То есть, опять же, очень часто начали использовать станковые гранатометы АГС. То есть, очень часто замечаем, последние 3 дня тоже работают. І працюють дуже плотно ними. Сьогодні ми перевірили ситуацію на українських укріпленнях поблизу Щастя. Командир бригади нам розповів, що з боку окупованої Веселої гори заїхав новий загін підготовлених снайперів, і їхня робота не стала себе довго чекати. У вихідні російські стрільці серед білого дня поцілили в 2 українських армійців. Військові йшли мостом через Сіверський Донець, несли побратимам обід, коли пролунали постріли. Одного снайпер поранив у ногу, іншого – у живіт. Армійці спрацювали оперативно, через пряму видимість для бойовиків запалили димові шашки і, прикриваючись димом, організували евакуацію поранених. Хлопці несли обід. Вони, в принципі, були поза зоною досяжності звичайних засобів ураження, звичайної зброї, автомата, кулемета. Але були зроблені постріли на предельну дальність снайперської гвинтівки. Ми дивилися по характеру, пулі прийшли на виліт, але по характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Поранені військові зараз при тямі, жартують із госпіталя по телефону і вже рвуться на передові позиції. Варто додати, що у місті Щастя тривалий час спостерігалися відносне затишя, однак тепер бойовики активізувалися. На наступний день після поранення хлопців, коли стемніло, російські найманці зав'язали 3-годинний бій. Окрім стрілецької зброї, під галас автоматичних гранатометів вгатили і 15 мін 82-го калібру. 3-годинний вогневий контакт був застосуванням стрілецької зброї зі сторони противника, гранатометів та 82-мм мінометів. Намагались маскувати під розрив гранат з АГС-17. На сьогодні ситуація там стабілізувалася і повністю під контролем українських військових. Оксано. Дякую вам, Володимире. Це був Володимир Михайлов зі Сходу країни. НАТО занепокоєне поведінкою Росії в Азовському морі. Спочатку Крим, потім Донбас, тепер Азов. Москва діє типово, каже генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він переконує, НАТО традиційно підтримує наш суверенітет, територіальну цілісність і свободу судноплавства. Нагадаю, з квітня російські прикордонники почали оглядати іноземні та українські кораблі, які прямують через Азовське море. Європарламент теж хоче врегулювати питання і планує ухвалити резолюцію про порушення Росією міжнародного права. Війна на Сході та анексія Криму залишила без домівок тисячі людей. А от допомогти вижити вимушеним переселенцям наша держава не в змозі. Кілька років тому за іноземні гроші в деяких областях побудували модульні містечка. Тоді цими тимчасовими поселеннями чиновники вихвалялися і обіцяли підтримувати їхніх мешканців. Але минуло кілька років і це житло занепадає. Люди, що там оселилися, отримують захмарні платіжки, а от держава кошти на допомогу не виділяє. Крани течуть, за 2 десятки бойлерів вийшли з ладу. Із 20 пральних машин працюють тільки 4. У таких умовах живуть переселенці у модульному містечку в Харкові. Все хуже і хуже. У мене 2 школьника. Представте собі, я стираю руками. І поки мені воно відкапає, штани я вішаю, примочаю, щоб воно висохло, все це над батареями, ці сушилки. Це містечко звели 3 роки тому за німецькі гроші. Тут 3 гуртожитки і 10 окремих будиночків. Планували як тимчасове житло, але для багатьох воно стало постійним. Наталія Єфімова переїхала сюди з Алчевська. У кімнаті на 17 квадратів живуть у 3 з дитиною в інвалідному візку. Ми не жалуємося, що це саме. Криша над головою – це добре, але воно 3 роки вже все. Ви можете подивитися навіть. Ви в кухні бачили? Ось, бачите, лопається все. Нині тут мешкають пенсіонери, інваліди та багатодітні родини. Загалом понад 300 людей. Могли б розмістити майже удвічі більше, але ні держава, ні місто не допомагають. Виживають і в модульному містечку Запоріжжя. Тут майже 300 мешканців, переважно пенсіонери, багатодітні родини і ті, кому вже нікуди повертатися. Усе працює на електриці – плити, бойлери та обігрівачі. Індивідуальних лічильників немає, тож тариф нараховують середній. І він зашкалює. Зимою до 500 кВт на чоловіка насчитують по гривні на 68, ну плюс вода и вывоз мусора выходит около 1000. Многодетные семьи, то есть вы понимаете, там 5-6 человек, ему в зимние периоды надо платить по 5-6 тисяч гривень. Соціальні виплати для переселенців мізерні. 1000 гривень на дитину чи пенсіонера і удвічі менше тим, хто працює. Наталя живе тут із сином, хворий на цукровий діабет, тому працювати не може. Грошей вистачає лише на ліки, а комунальні платежі величезні. Мене шокувало і за воду, я так смотрю, як я можу 11 кубів вдвоєм, я не знаю. Оплачувати комунальні послуги переселенцям у Запоріжжі нічим. Вони завинили вже півмільйона гривень. Виселити їх адміністрація не має права. Тому разом з обленерго відмикає боржникам світло, залишаючи їх мерзнути у залізних коробках. У нас оторваний балкон, полопані стекла. Тільки закінчиться війна, я пішком піду додому. А це вже Дніпро. І тут умови комфортні. Кімнати світлі і затишні. Пані Ліда 3 роки тому переїхала сюди з Макіївки. Умовами задоволена. У кімнатах тепло, є все необхідне і навіть інтернет. Тут добре. Здесь вода есть горячая, холодная. Вот, пожалуйста, готовить. Там у нас стираем, стиралка есть и сушилка. Всего ли хватает? Всего хватает. Я, например, рада. Загалом на Дніпропетровщині 3 роки тому звели 5 таких модульних містечок за гроші європейських грантів. Тут теж усе на електриці, але сплачують люди всього по 150 гривень за місяць. Решта – дотації з місцевого бюджету. За це час тут було багато зроблено. Провели інтернет, поставили охорону, поставили ограждення, зробили дорожки, озеленення. Все це вже робилось не силами ГІЗа, який нам допомог поставити цей місток, а вже силами людей. Чому влада в Запоріжжі і Харкові не може допомогти, не розуміють, хоча й визнають, з часом переселенцям доведеться виїздити звідси. Але поки подітися їм нікуди, орендувати квартиру дорого, придбати власне помешкання взагалі нереально. Тетяна Дятоцяк, Кристина Венгельовська та Денис Резунков. Факти ICTV. Причиною аварії на ескалаторі в метро Рима виявилася обурлива поведінка російських футбольних фанів. Так прокоментував ситуацію очільник МВС Італії Матео Сальвіні. Пояснив, росіяни прибули на матч Ліги чемпіонів Рома-ЦСКА, влаштували погроми і бійки з італійцями. Згодом група п'яних фанів під час спуску в метро почала активно стрибати. Механізм ескалатора зламався і сходи несподівано поїхали вниз на великій швидкості. Частина конструкції розламалася. Люди не встигали сходити і падали. Травмованих щонайменше 20. чимало у тяжкому стані, здебільшого з пораненнями ніг. Постраждали четверо громадян України. Та після огляду лікарів вони вже готові повертатися додому. Станція метро, де стався інцидент, досі зачинена. Хакери використовують Україну як майданчик для тестування кіберзброї. Саме через це зросла кількість атак на комп'ютерні системи. Так вважає дослідник загроз лабораторії СЕТ Роберт Ліповський. Міжнародна компанія займається розробкою антивірусного програмного забезпечення. Помітили, що останнім часом на території України виникає більше проблеми з кібербезпекою. Зловмисники намагаються зірвати нормальну роботу державних компаній, банків чи об'єктів інфраструктури. Їхні мотиви тяжко зрозуміти та, схоже, просто тренуються перед тим, як завдати глобальних кібератак. Однак це не означає, що рівень кібербезпеки в Україні низький. Просто потрібно постійно вдосконалювати системи захисту і підвищувати грамотність серед користувачів. Сьогодні у Харкові чергове засідання у справі резонансної ДТП за участі Олени Зайцевої та Геннадія Дронова. Процес триває вже рік. Суд ніяк не може перейти до дебатів, бо розгляд постійно затягується. Сторони вимагають додаткових експертиз. Адвокати Зайцевої таке враження, що змінили тактику захисту, а сама підозрювана вже двічі викликала до суду швидку. З нами на зв'язку з Харкова наш кореспондент Тетяна Дятоцяк. Таню, вітаю вас. Чекаємо від вас перших результатів засідання. Вітаю, Оксано. Суд встиг заслухати думку прокурорів щодо клопотань адвокатів Зайцевої і Дронова стосовно призначення нових експертиз. Адвокат Зайцевої вимагає визначити, чи могла водійка, яка рухалася на великій швидкості, загальмувати, коли їй загорівся жовтий. Чи гальмувала, аби уникнути зіткнення, і чи проскочила перехрестя, аби не Дронов. Прокурор наголошує, що це клопотання треба повністю скасувати, адже... Якби Зайцева рухалася із дозволеною на той момент швидкістю 60 км за годину, то встигла б уникнути зіткнення. Однак вона їхала набагато швидше. Тож також експертизи вже встановили, що є інформація в блоці управління «Лексуса», і вже відомо, що Олена не гальмувала, а стоп-сигнали свідчать про зміну курсової стійкості автомобіля. При допустимій швидкості руху 60 км на годину обвинувачена Зайцева мала технічну можливість зупинити автомобіль та дорожні розмітки 1.12 стоп-лінія. Таким чином, експертами зроблено висновок про порушення Зайцевої правил дорожнього руху України з урахуванням сукупності даних, у тому числі щодо перевищення допустимої швидкості руху у населеному пункті. Щодо клопотання адвоката Дронова, який хоче нарешті дізнатися швидкість «Лексусу», межі перехрестя, на якому стояв і стартував його підзахисний, і з'ясувати, чи могли порушення чоловіка призвести до трагічних наслідків, прокурор просить задовольнити частково. Вважає, експертизи справді не дали відповідь на питання щодо меж перехрестя. А для адвоката Дронова це важливо, адже він наголошує, його підзахисний стартував на жовтий, а на Сумську виїхав уже на зелений. Свою думку суд ще не озвучив, а от щодо Зайцевою, нагадаю, на попередніх засіданнях її двічі викликали до суду швидку. Вона скаржилась на погане самопочуття, однак медики не знайшли причин для її госпіталізації. Лікарі СІЗО вважають, що її стан задовільний, і обвинувачена повинна брати участь у суді. Зайцева не госпитализирована. Ну, то есть, как говорится, что если не госпитализирована, то значит какую-то реальную угрозу ее жизни и здоровью тут не наблюдается. Вряд ли бы скорая оставила человека в полубессознательном состоянии без медицинской помощи. В настоящее время какого-то документального подтверждения ухудшения состояния не предоставлено. Виглядає Зайцева звичайно, зовні я не помітила жодних ознак поганого самопочуття. До суду сьогодні з'явилися і потерпілі, аби особисто контролювати процес. Ну а я повертаюсь до зали судових засідань, аби не пропустити подробиці. Чекайте на них у наступному випуску «Фактів». Оксано. Дякую, Тетяна. Це була Тетяна Дятоцяк з Харкова про розгляд справи Зайцевої та Дронова. У Харкові нова резонансна історія. У школі номер 151 учні та дорослі зацькували дитину через шматок торта. Шестикласники святкували закінчення чверті. Одну зі школярок не пригостили тортом, бо її батьки не здають гроші на потреби класу. Так заявили представники батьківської трійки, які принесли на свято солодощі. За словами матері, дівчинка попросилася додому, однак вчителька її не відпустила. Натомість поставила біля дошки. Заступилися за дитину лише кілька однокласниць. Після розголосу інциденту класного класного керівника відсторонили від обов'язків, а батькам запропонували скасувати батьківські трійки. Та ситуація це не виправить, адже тепер дівчина почала отримувати листи з образами, і винною батьки однокласників вважають маму, яка не здавала гроші, а не вчительку, яка грубо порушила педагогічну етику. Ситуацию создала родитель комитета, а учительница, видя эту всю ситуацию, ничего не сделала, потому что дети, когда ребенок стал плакать, мальчики стали снимать это все на телефоны. Вот, как бы смеялись над этим. В стенах школы такие вещи недопустимы. Это действительно некорректно, это даже не некорректно по отношению к ребенку. Это на самом деле действительно страшно, и такого быть не должно. Отрутохімікати за 200 метрів від людських осель. У містечку Городище на Черкащині хтось облаштував звалище ємностей з-під гербіцидів просто на землі. 2 місяці сюди звозили токсичні каністри. Люди скаржаться на нестерпний сморід і бояться, що ці гори пляшок труять їхню воду і землю. Хто зробив небезпечне звалище і хто його прибере, розбиралася Ірина Цимбал. За попередніми підрахунками, сказали, приїхало десь більше 60 фур. Ці токсичні купи видно здалеку. Ємності з-під гербіцидів звозили 2 місяці. Частина відкритих, з рідиною всередині, розчавлених і тріснутих. На більшості третій клас небезпечності. Працювати з ними можна лише в засобах захисту. Та лежить ця отрута просто неба. У нас зараз виникають питання, чому воно під відкритим небом, і воно все не накрите, і все уходить в ґрунт. Сморід біля звалища нестерпний. Одразу починає дерти в горлі і сушити слизову оболонку, скаржаться місцеві жителі. Будинки звідси за 200 метрів, одразу за залізничними коліями. Особливо воно відчувається, це рано. Рано після ночі це відчувається. Неприємно, такий їдкий. Токсичне звалище біля колишнього складу хімзасобів. Нині це приміщення приватизоване. Власник здав його в оренду і мав начебто усну домовленість з орендарем на тимчасове зберігання цих ємностей. Це те, що вливають сільськогосподарські виробники в землю. Я підписав договір, на організацію не звертав увагу. Земля, на якій складують небезпечні відходи – власність міської ради. В оренду не відведена, наполягає міський голова. Каже, ці небезпечні купи просили забрати, а у вересні чиновники направили листа в поліцію і прокуратуру. Земельна ділянка, да, це комунальна власність міста. Наскільки я розумію, це не можна зберігати його, в крайньому разі на відкритій площадці. Тому йому робилась пропозиція прибрати. Екологи зафіксували численні порушення законодавства і недотримання вимог щодо поводження з відходами. Ніяких погоджених документів не видавалося. Всі відходи потребують спеціального поводження, тому це є порушенням чинного законодавства. Екологи спільно з правоохоронцями рахують збитки, взяли проби ґрунту, заміряють і рівень забрудненості повітря. Місцеві жителі вимагають прибрати небезпечне звалище якомога швидше, адже почалися дощі, а з ними вся ця отрута піде в землю і потрапить у криниці. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, факти ICTV. Зробити з Польщі центр технологій для всієї Європи. Така амбітна мета в наших сусідів. Має для цього багато бізнесменів, які готові вкладати в нові ідеї, водночас і молодих підприємливих людей вистачає. Який стартап варто розпочати сьогодні? Дивіться в матеріалі Оксани Михайлової. Це прототип супутника нового покоління. Якщо сьогодні вони розміром із вантажівку, то цей не більший коробки для взуття. Нинішні коштують 500 мільйонів євро, а міні-супутник – менше мільйона. Саме в таких мінімальних розмірах і бюджетності його унікальність. Ми вже маємо демо-версію, що роз'їжджає світовими виставками. Плануємо, що у 2020-му такі супутники вже запустять на орбіту. Свій стартап заклали 2 роки тому, а нині вже шукають компанію, яка придбає та запустить їх у космос. Вони дуже потрібні для аграріїв. Так можна стежити, як ростуть посіви, наскільки вони здорові, або, наприклад, у військовій сфері спостерігати за кордоном, бо такі супутники менші, дешевші, відповідно, їх можна запустити більше, щоб ретельніше перевіряти кордон та переміщення через нього. Гроші на початок дала Державна агенція з підтримки підприємців, але таку ідею підхопили б і бізнес-благодійники, і інші інвестори, яких нині в Польщі вистачає. Останні роки тут активно втілюють стратегію зробити з Польщі центр технологій для всієї Європи. Важливу роль у цій системі відіграють акселератори. Це організації, які допомагають авторам бізнес-ідей знайти інвестора, навчитися вести свою справу і врешті стати успішним. Один із найвідоміших акселераторів – стартап-хаб «Поланд». Якщо ідея дуже важлива, ми буквально беремо стартапера за руку і ведемо до інвестора. І знайомимо їх. Насправді до Польщі постійно приїздять підприємці і люди з різних країн. Але чомусь досі не розглядається цей регіон як осередок розвитку стартапів. І ми хочемо це змінити. Віка спрацював у 7 країнах, однак врешті приїхав до Польщі допомагати місцевим бізнесменам почати свій шлях. Я вважаю, що круто працювати не на Заході, у США, Британії, як всі думають, а розвивати бізнес у Польщі – ось це виклик. Тому я тут. Я хочу, щоб талановиті люди, молоді підприємці і носії цікавих ідей зрозуміли, що Східна Європа – це той регіон, де варто починати свою справу. Гаразд, якщо б я хотіла розпочати сьогодні свій стартап, у якому напрямку ви порадили б мені думати? Це IIoT – це комп'ютеризовані системи, які роблять ефективнішими будь-які процеси. Зокрема, освітлення доріг відбувається автоматично, залежно від погоди і завантаженості траси. Експерти нагадують, що навіть найменша ідея може стати успішною на весь світ. Так було, наприклад, з Uber'ом чи Фейсбуком. Із Польщі Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти ICTV. Сьогодні у столиці України знов набула чинності заборона продажу алкогольних напоїв з 11-ї вечора до 10-ї ранку. Відповідне рішення КМДА ухвалила наприкінці вересня. Табу на продаж уночі поширюється як на міцний алкоголь, так і на слабоалкогольні напої, пиво і столові вина. Але йдеться лише про магазини. У ресторанах пити вночі не забороняють. Перевищуєш швидкість, наражаєш на небезпеку себе та інших, ставай посмертним донором органів. Листівки із таким закликом роздають порушникам правил дорожнього руху естонські поліцейські. Мета – спонукати водіїв замислитися, до яких наслідків може призвести їхня любов до надмірних швидкості та ризику. Чиновники зазначають, що найбільша кількість донорських органів в країні надійшла від загиблих у дорожньо-транспортних пригодах. Нагадаю, в Україні нещодавно ухвалений закон про посмертне донорство. Він почне діяти з початку наступного року. Храм у Сполучених Штатах охопила потужна пожежа. Перша баптистська церква неподалік Бостона згоріла вщент після удару блискавки. О 7-й годині вечора там саме тривало заняття, але люди змогли безпечно вибігти. На місце терміново виїхали поліцейські та пожежники. Інформації про потерпілих немає. У Британії гарбузовий бум. Країна готується до Геловіну. Аби кожен зміг вибрати гарбуз до смаку, фермер Чарлі Еклі запросив покупців до себе на поле. Тут можна власноруч зірвати гарбуза. Покупці вибирають з понад 70 плодів. Фермер підрахував, аби гарбузи були готові до свята, потрібно висадити насіння у травні. Тепер Еклі прикрасив поле спеціально до Геловіна, а деякі маленькі покупці вже одяглися до свята. Я люблю Геловін, але запросив покупців на ферму не лише для цього. Я хочу, аби родини проводили більше часу разом, за містом, насолоджувалися свіжим повітрям. Виявляється, панди можуть малювати. Власним прикладом це доводить панда Ян-Ян з зоопарку у Відні. Вона вперше взяла у лапи бамбуковий пензлик на початку цього року і вже почувається впевненим митцем. Працівники зоопарку стверджують, що техніка Ян-Ян залежить від її настрою. Відвідувачі з задоволенням купують такі картини. Попит на них великий, тож таким чином у зоопарку вирішили збирати гроші на фотокнигу про життя панд. Малюнки Ян-Ян мені не здаються абстрактними. Я завжди бачу в них тварин. Для мене це певна розвага, і я завжди чекаю наступної картини від Ян-Ян. В американській лотереї розіграли рекордний джекпот за всю історію – понад $1,5 мільярда. Переможець отримає лише 900 мільйонів, решта – податки. Цікаво, що придбати лотерею виграти має право той, хто законно перебуває у Сполучених Штатах. Вартість квитка – всього $2. Розіграші проходять щотижня. Сума збільшується з літа, відколи нікому не вдавалося вгадати 6 виграшних цифр. Якщо ніхто не виграє джекпот і цього разу, наступний приз може зрости до $2 мільярдів. Це всі новини на цю мить. Більше інформації о 18:45. Тож до зустрічі ввечері. Гарного дня!